Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація з передової за минулу добу та про хід навчань на територію України. Бойові дії на Луганському напрямку вчора розпочалися близько півдня. Бойовики відкрили вогонь з великокаліберних кулеметів у бік українських позицій у Кримському. Пізніше, а саме після 20-ї години, у цьому районі бандоформування порушили режим тиші ще двічі. В обох випадках застосовувалося легке озброєння. У Станиці Луганській ворог відкривав вогонь двічі. Під час одного з таких випадків противник випустив 5 мінометних мін. У Попаснянському районі бойовики у другій половині доби відкривали вогонь у напрямку сил антитерористичної операції у Новозванівці. Обстріли були нетривалими та носили суто провокативний характер. Всього минулої доби на Луганському напрямку сталося 8 обстрілів з боку бойовиків. Донецький напрямок. Найгарячіше вчора було на Світлодарській дузі. Так, у Луганському на світанку відбувся ворожий танковий обстріл, який тривав приблизно 20 хвилин. У Троїцькому окупанти активізувалися у другій половині доби. До заходу сонця бойовики відкривали вогонь з мінометів та бронетехніки, а після 23-ї години перейшли на легке озброєння, провівши обстріл тривалістю з годину. Сили антитерористичної операції відкривали вогонь у відповідь. Неспокійно було і навколо окупованої Горлівки, а саме у Зайцевому та Верхньоторецькому. Там сумарно відбулося 3 ворожі обстріли, при цьому ворог неодноразово відкривав вогонь з озброєння на БМП. На позиції Шахтобутовка ворог провів 1 гранатометний обстріл відразу після опівночі. В Авдіївці незаконні збройні формування були активними з перервами з 17-ї години і до пізнього вечора, застосовуючи переважно стрілецьку зброю та ручні протитанкові гранатомети. Усього минулої доби на Донецькому напрямку сталося 12 ворожих обстрілів, 5 з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Вчора окупанти знову порушили режим припинення вогню у Мар'їнському районі. 2 обстріли, приблизно однакові за інтенсивністю, відбулися у Мар'їнці ще до заходу сонця. Внаслідок одного з них у місті було пошкоджено кілька будинків. У сусідній Красногорівці противник відкривав вогонь з кулеметів вже після 22-ї години. Ще один ворожий обстріл було зафіксовано у Новомихайлівці в кінці доби. Тоді впродовж 1,5 години бойовики відкривали вогонь по нашому опорному пункту з кулеметів, а також випустили по ньому 10 мінометних мін. В районі Докучаєвська противник провів 1 обстріл у Бризовому, сталося це теж ввечері. На півдні напрямку було дещо спокійніше, ніж зазвичай. У Павлополі, Гнутовому, Талаківці та Водяному у темну пору доби зафіксовано по 1 обстрілу, кожен з яких тривав до півгодини. Важкого озброєння при цьому ворог не використовував. Всього на Маріупольському напрямку зафіксовано 10 ворожих обстрілів, 4 з них мінометні. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, один отримав поранення. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Служба безпеки України ліквідувала канал контрабанди вогнепальної зброї на Харківщині. 2 баронів зброярів були затримані під час спроби незаконного ввезення серіка 3 пістолетів систем Glock, Beretta, Colt, Browning та інших. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів справи вилучено ще майже 300 одиниць стрілецької зброї. Пістолети, автомати та кулемети іноземного та вітчизняного виробництва, комплектуючі до вогнепальної зброї, знаряддя для її переробки та банківські картки. І тривають міжнародні військові навчання «Сібриз-2017».
військовослужбовці ВМС Збройних сил Великої Британії, Румунії, США та України виконали операцію на водолазному полігоні в акваторії Одеського порту. Учасники навчання спускалися на воду та під воду з метою пошуку поранених, розмінування, огляду підводної частини кораблів. При цьому застосовувалося новітнє підводне обладнання для виявлення та ідентифікації вибухонебезпечних предметів, керованих підводних роботів, антимагнітне спорядження водолазів, локатор бокового огляду, мобільну барокамеру та інше. І через контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке на виїзд до неконтрольованої території прослідував 21 автомобіль, що перевозив будівельні матеріали, товари медичного призначення та гігієнічні вироби загальною масою більше 327 тонн від місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. На сьогодні це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Будь ласка. Леся Голова та П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, де саме загинув наш військовослужбовець, за яких обставин? І те саме питання стосується і пораненого. Дякую. Значить, сталося все це під час обстрілів. Воїн загинув в населеному пункті Зайцево і поранення отримав у Мар'їнці. Чи є ще запитання? Якщо запитань більше немає, тоді дякуємо вам, будемо завершувати. Дякую всім за увагу.